На Сумщині за добу коронавірус підтвердили у понад 1300 осіб. В облдержадміністрації говорять, Сумська область наближається до червоної карантинної зони. Хочу констатувати, що у нас зростає дуже стрімко захворюваність на ковід в області. Щоденно хворіє від 1300 майже до 2000 людей. Це знову навантаження на лікарів, медичних сестер, працівників лікарень. І ми розуміємо, що ми на порозі червоної зони, вже по двом показникам ми фактично знаходимося в червоній зоні. За весь час пандемії на Сумщині було зафіксовано більше 150 тисяч випадків захворювання на ковід. З них 10 тисяч – діти. В управлінні охорони здоров'я наголошують, значно зменшився рівень захворюваності серед вікової групи 10-17 років, завдяки тому, що школярі перейшли на дистанційне навчання. Зараз в закладах охорони здоров'я знаходиться 833 пацієнти, які лікуються в стаціонарі. Із них 520 у важкому стані, 33 на ШВЛі, 313 середньої тяжкості, 17537 знаходяться на амбулаторному лікуванні. Вакцинальна кампанія в області триває. Майже половина дорослого населення щепилася від коронавірусу. З них 45% двома дозами. Але показники вакцинації зменшуються. З 36 тижня по 4 тиждень в області померло з ковідом 55 повністю вакцинованих осіб. І відповідним чином, цифра це дуже-дуже здорова, дивіться, 1574 померло тих, що не щеплених. Бустерну дозу отримали понад 10 тисяч осіб. Нині Сумщина входить в п'ятірку лідерів вакцинації серед регіонів України. Майже всі громади Сумщини виконали затверджений на початку 2021 року бюджет. І лише 6 з них не реалізували заплановані обсяги доходів. В цілому до районних бюджетів і бюджетів територіальних громад протягом минулого року надійшло близько 7 мільярдів гривень і склало 17,5% приросту до попереднього року. Надходження до обласного бюджету склали 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Ми його виконали на 100,3%. Понад планово ми отримали 4 мільйони гривень. І в порівнянні з 2020 роком приріст склав 21,7%, що перевищує і середній рівень приросту не тільки по області, а навіть і по державі. У 2022 рік Сумська область увійшла без кредиторської заборгованості. Агенція регіонального розвитку – неприбуткова установа, що не фінансується державним бюджетом. Дмитро Жовицький розказав про основну мету її діяльності. Ми розуміємо, що агенція – це є таким інструментом, ресурсною можливістю і можливість взяти фахових людей, які не будуть зайняті бюрократичною роботою, те, що сьогодні роблять працівники обласної ради, обласної адміністрації, громад. А саме це та структура, яка повинна працювати над залученням інвестицій, над створенням нових робочих місць, над проєктами, допомагати громадам готувати проєкти як для фінансування за рахунок міжнародних фондів, так і за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. На апаратній нараді голова облдержадміністрації представив новопризначеного директора Агенції регіонального розвитку у Сумській області. Ним став Григорій Стариков. Основне завдання, по суті, агенції – це якраз поєднати зусилля державного, приватного і громадського сектора в сфері впровадження державної регіональної політики. Ще простіше – це, грубо кажучи, інструмент залучення державних і недержавних коштів на розвиткові проєкти. 56 мільйонів – саме стільки складає заборгованість Сумської міської ради перед котельнею Північного промвузла, через яку остання має заборгованість за газ. Що стосується заборгованості і тих зобов'язань, які бралися як моїм підприємством, моїми засновниками, так і Сумською обласною державною адміністрацією. За цими зобов'язаннями хочу зазначити, що зобов'язання виконуються у повному обсязі, про що зазначив представник Сумигазу. Що стосується боргів перед Сумигаз, які маються на даний час поточні, вони виникли внаслідок того, що Сумська міська рада не виконує свої зобов'язання щодо відшкодування різниці в тарифах, яка виникла внаслідок затвердження ними тарифів в порівнянні з минулим роком.
За словами Олександра Резніка, котельня північного промвузла сплатить всі борги одразу після того, як міська рада виплатить кошти. Однак директор «Сумигаз» зауважує, що установа категорично відмовляється оплачувати розподіл газу. У цієї організації принципіальна позиція категорично не платити за розподілення. І за три місяці, якщо не поступило ні одної копійки, у мене є... Есть основания думать, что только Сумская міська рада перечислит на их счета деньги, они сразу уйдут по ихнему желанию, куда они захотят их отправить. Но не за распределение. Це ваша принципова позиція не платити за розподіл природного газу, бо ви всім платите за розподіл, відмовляєтесь. Це наша не принципова позиція. Ми погасимо заборгованість перед усіми нашими постачальниками, які, суб'єктами господарювання, які надають нам певні послуги. Заборгованість буде погашена при першій можливості. Дмитро Живицький запропонував установам укласти тристоронній договір, який гарантуватиме 100% повернення коштів. Діана Писенко, Руслан Павлов, ITV.